На вихідних у Полтавській аграрній академії прийшов день відкритих дверей, на який завітало чимало майбутніх вступників. Ми сподіваємось, що сьогоднішні випускники шкіл області, які прийдуть до нас на день відкритих дверей, всі вони оберуть нашу Полтавську державну аграрну академію. Майбутніх студентів і їх батьків ознайомили із особливостями вступної кампанії 2017. Адже цього року система вступу до вищих навчальних закладів дещо змінилася. З 29 червня тепер вступники реєструють свої електронні кабінети, а потім з 12 липня вони будуть подавати електронні заявки по вищим навчальним закладам. Причому і на денну, і на заочну форму навчання подають лише електронні заявочки. Наразі академія здійснює підготовку за 16 спеціальностями. Цього ж року до основного переліку спеціальностей додалося ще кілька нових. Є нові спеціальності, які у нас з'явилися ось лише в цьому році. Це право, це філологія, це харчові технології, галузеве машинобудування. З минулого року ми готовимо спеціалістів за спеціальностями публічне управління та адміністрування, підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Абітурієнтка Олександра Дзябенко у майбутньому бачить себе ветеринаром, тому цього року вступатиме до аграрної академії. А так як я хочу бути ветеринаром, в нашому місті це єдине, де є факультет ветеринарії, я вирішила поступати сюди. Ще одна абітурієнтка Олександра розповіла, що обирала з-поміж декількох вузів та вирішила вступати до аграрної академії на спеціальність менеджмент або маркетинг. Дівчина ретельно готується до вступу і відвідує підготовчі курси в обраному вузі. Мені дуже багато людей розповідали, що тут добре навчатися, і взагалі дуже давно вже планувала і вирішила, що саме сюди хочу. Нагадаємо, Полтавська аграрна академія – один з небагатьох українських вузів, по закінченню якого студенти отримують, крім українського диплома, ще й європейський державного зразка. Полтавській державній аграрній академії є угода між нашою академією і університетом бізнесу в Польщі, завдяки якій ми можемо навчати на факультеті менеджмент організацій наших студентів в погоджених планах між університетами.